Харківські лікарі продовжують боротися за життя трирічного хлопчика, який напередодні з родиною потрапив у смертельну ДТП. Малюк у тяжкому стані. У нього черепно-мозкова травма та численні ураження. Хлопчикові видалили селезінку. У його сестрички – перелами стегон. Аварія сталася вчора вранці на кільцевій Харкова. Водій легковика виїхав на зустрічку, де лоб у лоб зіткнувся з таксі, в якому, окрім кермувальника, їхали його дружина та діти – трирічні двійнята. Молоді батьки загинули на місці, який винуватець з ДТП. Згодом у Харківській прокуратурі повідомили, цей 34-річний водій був злісним порушником ПДР. Лише торік на нього склали з десяток адмінпротоколів, зокрема за незаконне зберігання наркотиків, перевищення швидкості і тричі за кермування на підпитку. Хоча поліціянти передали протоколи до суду ще восени, той рішення так і не ухвалив, а відтак водія не позбавили прав. У поліції Харківщини закликають усіх небайдужих долучитися до збору коштів на дороге лікування малих сиріт.